Що таке? Твоє враження від, грубо кажучи, 11 друзів Оушена, це місто Вінниця, де, починаючи від співачки блондинки, закінчуючи фактично троє людей, це Кудвоєнко, Кістіон і той же Гишко, які топчуться фактично на одній грядці. Що ти чекаєш? Тут може взагалі бути якийсь незначок. Ти сказав, що Кістіон під крилом Гройсмана поки що є фаворитом, але мої очікування, що тут буде абсолютно якась несподівана така розв'язка. Може бути, тому що в напор пішов Кудлаєнко, він фактично другий. Дуже так, вони впираються. А Кремль Пашковський, це від Зе, він, в нього є стабільний рейтинг. Вони якби сидять, я думаю, якщо вони вистрілять там на останніх два тижні, то вони можуть дуже багато цікавого чого зробити. І Гишко, понятно, що це теж те саме коло. Тобто Гишко сильні позиції в Якушинці, Зарниці, тобто там потужні позиції у Гишка, взагалі в Вінницькому районі. І самого Гишка дуже багато, ну багато хто знає в місті Вінниці. Тому... Ну, а це його креатив з бородою йому допомагає чи навпаки шкодить? Я вам скажу, що будь-яка річ, вона допомагає. Як будь-яка нестандартна річ, відкритість, простота, народу просто надоїло одне і те саме. Все погодно, люди хочуть просто, розуміння просте, ніякої фальші, не потрібно якихось там гучних заяв. І вони хочуть від нардепів, ну, трошечки зараз іншого, чим хотіли Петро. Ну, якщо завтра Настя приходить копись набігати по званих фонтанах в Вінниці, що в неї є шанси? Ну, шанси є у всіх, але Приходько буде витягувати, ділити слугу. Ага, надо буде. В цю ж саму соляну.